Нас зараз дуже забезпечують різними гаджетами, комп'ютерами, планшетами, телефонами. Намагаються, щоб ми себе почували так, як ми почуваємо себе на Україні. Діти намагаються з нами знайти спільну мову. Так, під час телемосту між Кривим Рогом та австрійськими містами Інсбрук та Імст, криворізькі дітлахи діляться своїми враженнями про життя у цій європейській країні. Майже 100 дітей, які залишилися без батьківського піклування та є вихованцями двох криворізьких центрів соціально-психологічної реабілітації, задля їхньої особистої безпеки евакуювали за підтримки військової адміністрації міста. Маленькі криворізці перебувають за кордоном зі своїми супроводжувачами. Так, зокрема, 49 вихованців центру соціально-психологічної реабілітації знаходяться у дитячому містечку Інсбрука. Дозвілля дітей повністю організовано, повністю діти зайняті. Діти приступили до навчання новий учбовий рік. Малеча з березня місяця пішла до дитячих садочків. Діти роблять великі успіхи у навчанні з німецької. Звичайно, розмовляти ще важко, але вони вже дуже-дуже багато розуміють. Дуже дякую вам, всі наші рідні, наші родини, які залишились в місті. Лише слова подяки на те, як організовано по ліквідації всіх наслідків, що місто живе. Дуже вам дякуємо, Олександр Юрійович. Мріємо скоріше додому, до нашої переможної країни. Окрім вихователів, про цих дітлахів піклуються й міські служби Кривого Рогу. За завданням начальника військової адміністрації, вони тримають постійний зв'язок з хлопцями та дівчатами. Зокрема, стосовно питань організації навчального процесу. Дітлахи, що перебувають у австрійському Імсті, в залежності від віку, відвідують дитсадки, початкову та середню школу. А ті, які проживають у місті Інсбрук, навчаються у 4 загальноосвітніх закладах. При цьому діти встигають дистанційно навчатися і у школах рідного Кривого Рогу. Ми дуже уважно слідимо звідси, як ви живете в Австрії, чим займаєтесь. І дуже, як і ви, хочемо, щоб ви поскоріше повернулися до рідного міста. Я хотів би звернутися до наших австрійських друзів зі словами щирої подяки за те, що ви робите. Ви робите зараз дійсно дуже... дуже важливу справу. Варто зазначити, діти розміщені у комфортних умовах, в спальних кімнатах з усіма зручностями, а також ігровими куточками, аудиторіями для навчання та кінозалами. Для них організували триразове збалансоване харчування. У європейських містах криворізькі хлопці та дівчата можуть також займатися спортом. Для них проводяться екскурсії, де малеча може поспілкуватися з природою та тваринами. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.